Першими на ігрове поле вийшли регбістки з Кременця та Львова. Дівчата провели 2 матчі по 7 хвилин кожен. З рахунком 28-0 перемогли кременчанки. Ми першу гру, можна сказати, впевнено виграли. Перемогли ми команду львівських Левиць. Хоча дівчата старші, дівчата більш, можливо, зіграніші, але завдяки, можна сказати, всім учасникам нашої команди ми все ж таки виграли. Надіємося, що повинні, можливо, я так думаю, перші або другі місця зайняти. Серед учасників чемпіонату – команда регбісток Тернопільського національного економічного університету, яка цьогоріч стала чемпіоном України у вищій лізі з олімпійського регбі. Сьогодні у першому поєдинку дівчата здобули перемогу над прикарпатськими вовчицями. Ми виграли з рахунком 31-0, занесли їм 5 попиток і було там декілька реалізацій. Герої, я задоволена своїми дівчатами. Надалі будемо ставити сильніше, так як Івано-Франківськ, ще молода команда. Далі буде у нас Львів і Кременець, вже, як то ми з ними вже колись грали давно. Тому будемо зараз налаштовуватися добре, щоб сьогодні здобути золото. Упродовж 3 років дівчат з команди «Універтнео» тренує Едуард Маляр. Кожен мусить використовувати свої сильні сторони. Один добре кидає, третій може пробити через середину, четвертий швидко біжить. Якщо кому використовувати свої сильні, команда виграє. Результатом задоволені. Чоловіча команда РК «Терен» сьогодні змагалася з івано-франківською командою «Станіславів». Ми зіграли 19-12 рахунок. Виграли, перемогли. Дуже важко, тому що ми вийшли такою ветеранською командою. Хлопці вже давно не тренуються, тому що ми тренуємо молодих хлопців. А сьогодні ми вирішили зібрати наших ветеранів, Станіславів, яка приймає участь в вищій лізі, чемпіонату України і тому подібне. Це хороший рівень, нормальна команда. Своїми враженнями після першого матчу поділилися наймолодші учасники турніру. Для того, щоб перемогти, треба багато тренуватися, ходити на регбі, займатися ним і щось вийде з того. Гралося нормально, діти з Івано-Франківська, вони так, були натренувані вже, і вони вміли грати, розуміли, де, що робити. За словами представника президії Федерації регбі України В'ячеслава Калетенка, Тернопільщина може стати центром регбійного спорту в західному регіоні. Тернопільщина є таким центром Західної України, на якому, який може об'єднати ті області, які розташовані близько. Такі турніри в такому центрі регбійному дуже доцільні. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини.